Укрзалізниця планує провести опитування серед 20 тисяч пасажирів щодо якості послуг перевізника. Таким чином, компанії хочуть дізнатися, що найбільше викликає дискомфорт у клієнтів і на що слід звернути увагу перш за все. Опитувати людей будуть на залізничних вокзалах під час денних та нічних рейсів. Відбуватиметься воно за стандартами Європейського Союзу. Клієнтам потрібно буде заповнити спеціальні анкети європейського зразка. Також у компанії додали, що соцопитування планують проводити регулярно, адже це дозволить відстежувати, як перевізник реагує на зауваження та яких заходів вживає для покращення послуг.